Генштаб у своєму щоденному звіті повідомляє про таке. На Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках противник завдав авіаційних ударів біля 6 населених пунктів Харківської та Луганської областей. Окупанти не полишають спроб прорвати оборону Збройних сил України в районах Новоселівської Луганської області, Оріхово-Васильівки та Кліщівки Донецької області. Від численних артилерійських та мінометних обстрілів постраждали понад 15 населених пунктів. Авіаційні удари протягом минулої доби фіксували і на Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. З неба терористи били по Авдіївці, Причистівці, Урожайному та Старомайорському на Донеччині. Від численних артилерійських та мінометних обстрілів постраждали понад 15 населених пунктів. Окупанти безуспішно намагалися прорвати оборону наших захисників в районах Авдіївки, Мар'їнки, Новомихайлівки, Донецької області. На Оріхівському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Малої Токмачки, Омельника, Роботино та Новоданилівки Запорізької області. Від численних артилерійських та мінометних обстрілів постраждали понад 20 населених пунктів. Сили ЗСУ продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці. В свою чергу ворог продовжує штурмувати позиції наших військ. Українські воїни мужно тримають оборону, відбивши понад 10 атак противника. Маємо успіхи в районах південніше та південно-східніше Роботиного. Сили оборони закріплюються на досягнутих рубежах. На Херсонському напрямку противник завдав авіаційних ударів в районах Удара-Кам'янки Херсонської області та Кривого Рогу на Дніпропетровщині. Від численних артилерійських та мінометних обстрілів постраждало понад 10 прифронтових населених пунктів. Сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу, знищувати склади забезпечення та наносити ураження противнику в його тилу.